науки ініціювало дуже активне обговорення оновлених програм для перших, других, третіх, четвертих класів. І анонсую, і прошу, аби батьки, вчителі, мої колеги, і не тільки вчителі початкових класів, зайшли на сайт edera.com, де до 10 по 10 липня включно буде тривати обговорення оновлених 14 програм. Ми мусимо напередодні прийняття закону України про освіту змінювати, давати нові проекти, нові програми напередодні відновлення 12-річної системи навчання. Крім програм для перших і других, третіх, четвертих класів, до 15 липня триває подання пропозицій, розробка нових програм для 9-х класів. Зараз дискутується питання, в яких класах, чи тільки в перших, других, не давати домашні завдання, виставляти оцінку, чи піти далі. Тому що далі є четвертий клас, після якого є перше державне оцінювання. Так, перша державна атестація за підсумками навчання в початковій школі, школі першого ступеня. Тому я думаю, що середина вересня, максимум 20 серпня, максимум 25 серпня на колегії, яка традиційно проводиться в Міністерстві освіти і науки, всі крапки над «і» будуть.